Ганьба сьогодні лунає під стінами парламенту. Тут проходить страйк аграріїв. Кілька тисяч людей з усієї України з'їхалися до Верховної Ради. Вони вимагають припинити податковий тиск на село. На площі протестувальники тюками з соломи викладають номер законопроекту 3851-1. Закликають депутатів врешті-решт розглянути цей документ, який давно підтримали і аграрний, і податковий комітети. Подібні мітинги проходять на центральних площах майже у всіх обласних центрах. На головній магістралі вивели трактори та комбайни. На сьогодні 200 одиниць техніки на Хмельниччині стоять, які готові їхати і відстоювати свої інтереси не словом, а ділом. Тому що наші інтереси – це інтереси українців, це інтереси кожного аграрія, це інтереси кожного селянина. І дуже брутально влада поступає, що вона не чує нас. Податкові новації для аграріїв зовсім скоро відчують не лише виробники, а й покупці. Продукти харчування можуть подорожчати на 40% по деяких категоріях. На сцені голова аграрної партії наглядно показує, як продуктова корзина пересічних українців, в яких зарплати не ростуть, зменшиться майже в 2 рази. Кілограм м'яса 150-160 гривень, і я його в цій корзинці вже знайти не можу. Чому? Тому що людина, в якої пенсія 1400 гривень, заплативши 600-700 гривень комунальних платежів, цього м'яса, цього молока, цього сиру, який ми випускаємо, купити не зможе. Це корзина сьогоднішня. Ця корзина ще 2,5 роки тому була в 2,5 рази більша. На площі не лише фермери, працівники сільськогосподарських підприємств. Тут вчителі, лікарі, пенсіонери. Їх всіх хвилює вартість продуктів харчування. Масло я не пам'ятаю, коли вже я купляла. Нема за що. В одному кошки получу пенсію, у другій тут же її віддам. Тільки того, що я за неї розпишуся. Хіба ж можна за таку електроенергію розплатитися? А вода подорожала 4 рази. Ви що, смієтесь? От якби хоч один депутат посидів на цю пенсію. Ну ми не гуляли, навіть в відпуска не ходили. А зараз таку пенсію нам дали маленьку. Я б цю Верховну Раду розкидала б її по кирпичині. Оте осине гніздо. Безсовісний. Якщо депутати не почують крику аграріїв, зовсім скоро буханець хліба може здорожчати на 4 гривні, літр молока на 6-8, кілограм свинини чи яловичини на 40 гривень. Резолюцію зі своїми вимогами протестувальники передають спікеру парламенту Андрію Парубію. Там попереджають, якщо їх проігнорують, на вулиці вийдуть мільйони.